Привіт! Мене звати Свята, я ваша вчителька. Сьогодні ми будемо вчити пісеньку про бабоньку. Ми будемо хлопати нашими ручками і співати. Ви готові? Ладоньки, ладоньки, де були у бабоньки? Що їли тяжко, що пили брашку? Кашка масленька, кашка сладенька. Ай, люлі-люлі, бабонька добренька. Попили, поїли, на чоло присіли, дружно постали, пісню заспівали. Тепер бістріше. Готові? Ладоньки, ладоньки, де були у бабоньки? Що їли кашку, що пили брашку? Брашка сладенька, кашка гладенька. Ай, люлі-люлі, бабонька добренька. І це в нас така пісня про бабушку. До побачення!